Ну, якось так вийшло, нравилось, раніше боявся, а потім привик, газорізка, все нормально. Привикли, то і все робимо. А де робити? Кругом робити треба. Нігде даром гроші ще нігде не платять. В Росію не поїду, бо багато роботи в Росії, я просто не хочу. Сьогодні ми відслідковуємо тенденцію до відродження підприємств саме суднобудівної, судоремонтної галузі. Тому ми зацікавлені в тому, щоб такі потужні підприємства працювали на теренах Миколаївської області і були укомплектованими на 100% саме професійними кадрами, робітничими кадрами. На жаль, сьогодні ми відслідковуємо деякий дисбаланс на ринку праці. Сьогодні 70% вже повторюємо. Звертаються до нас проханням саме в укомплектуванні робітничими професіями, але, на жаль, сьогодні левова частина наших клієнтів, які перебувають на обліку в службі зайнятості, мають вищу освіту, але ми працюємо. Ми працюємо в інформаційному плані, ми доносимо людей, і саме сьогодні наше гасло «Живи і працюй в Україні». Сьогодні ми до сих пір ставимо завдання залучити як молодих спеціалістів, так і кваліфікованих складальників-зварювальників. Але якщо спочатку завдання було 300 осіб, то зараз залучити б хоча б близько 30-40 складальників-зварювальників. 40 зборщиків і сварщиків.